километрах от админграницы с Крымом мы поймали две станции. Вот так работает радио Крым Реалии. А вот так радио Россия. 20-30 лет вырастить новых специалистов и новых посетителей. Відбуваються роботи з збільшення цієї вежі там, з 92 до 130 метрів. Говориться в сообщенні, мужчина привлечен к адміністративній ответственности за нарушення режиму государственной границы России в виде штрафа. Хоча просто вияснила, що ранен. Дивись на нижню, на красний перекоп. Ото він Росія. І що, красний перекоп, що воно показує? Чисто Росія, що всі канали російські. Звізда, п'ятий канал, Росія-24. І таких по селу можна знайти у бабушек вище криші. Так що влияння Росії є. Потрібна критична маса українців, яка або а не буде чинити спротив російському вторгненню і буде подавати набої російським солдатам, а не українським, і б, які б голосували за проросійські політичні сили в Україні, які будуть реалізовувати кремлівські плани українськими руками.